Ось тут було саме ліжко, тут спала мама, прийшов удар прямо сюди, ну та й стіни привалили повністю кирпичами, і прийшло воно вже сюди, далі в цю діру, там повибивало вікна, ну там далі стіни не пошкоджено, пошкоджена тільки ця стіна. Житель Старокостянтинівської тергромади Олег розповідає про наслідки нічної російської атаки 17 березня. Вони з батьком, каже, не травмувалися, перебували в сусідніх кімнатах. Я підняла з ліжка волною, пав назад, почув крик, вже прибігаю сюди, мав кораблі, вивів її в коридор, вже потім приїхав брат, дав першу медичну допомогу і почали їхати на зустріч швидкі. До лікарні матір Олега привезли в геморагічному шоці через втрату крові з вибуховими травмами, відкритим переломом плечової кістки і забійними ранами обличчя, розповів лікар відділення анестезіології та інтенсивної терапії Роман Микитюк. Ургентно чергував травматолог, також викликав ургентну хірургічну бригаду, виконало зразу оперативне втручання, закриття, ну, зупинку кровотечі, стабілізацію перелому і корекцію, тобто виходу пацієнтки з стану геморагічного шоку. Стан пацієнтки лікар називає середньоважким, наразі її життю нічого не загрожує. У подальшому вона лікуватиметься в травматологічному відділенні, говорить його завідувач Ігор Сукачук. Це дружній лобовий перелом, значить, з пошкодженням м'язів, і вен, судин. Тобто була проведена зупинка кровотечі, наложені шви, зупинили кровотечу, стабілізували перелом. В подальшому, буде планове лікування, нам загадувати не будемо, наскільки, як треба, щоб зажила рана, зрісся перелом. Розповідає, що побачила, коли прибігла до будинку сестра чоловіка травмованої Наталя, яка живе на сусідній вулиці. Цокол не було на вікнах, з тієї сторони вікно розкорочене зовсім стіною. Ну і кажуть, сусіди в них в будинках теж, вон зверху вікна немає, з тієї сторони вікна повибивали звідти. І тут їхня є стара хата, то там теж вікна в веранді повибивали. Два житлових будинки були пошкоджені внаслідок російської атаки в Старокостянтинівській тергромаді, розповів заступник міського голови Олег Борикін. Сьогодні на даний об'єкт було направлено наші комунальні бригади, які за кошти міського бюджету відновлять даний один і другий постраждалий будинок. Так ось нами запропоновано їм звернутися на Євідновлення, щоб держава відшкодувала, і благодійні фонди будуть надавати їм матеріальну компенсацію. Зі слів Олега Борики, наскільки коштів необхідно для відновлення будинків, наразі підраховує спеціальна комісія. Нагадаю, як повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, під час нічної російської атаки 17 березня в межах області сили ППО збили одного шахеда. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.